У Нетішинській лікарні відведено 80 ліжок ковідного шпиталю, до 63 з яких підведений кисень. Наразі там лікується 45 пацієнтів, 20 з яких отримують оксигенотерапію, двоє перебувають на ШВЛ, розповідає директор лікарні спеціалізованої медико-санітарної частини Нетішина Василь Пословський. Додає, заповнення складає 64,3%. Більше 75% ми додаємо ще 10 місць. Якщо події будуть розгортатися дуже песимістично, ми готові тоді розгорнути неврології 20 місць. Наразі вже ми закупили палатні крани 12 штук. І будемо десь на днях монтувати там кисневі точки палатні. В разі різкого збільшення кількості інфікованих планують виділити цілий поверх під ковідне відділення, каже Василь Пословський. Є в нас 5-й поверх вільний. Це вже якщо в нас буде не хвиля, а цунамі ковідне. 5-й поверх також вільний, там можемо 30 ліжок поставити. Але вже персонал треба буде з поліклініки формувати пост з медсестер поліклінічних. Василь Пословський додає, у лікарні з 1 квітня почала діяти своя киснева станція вартістю майже 1,5 мільйона гривень. Вона здатна за добу виробляти понад 2,5 тисячі літрів газопотібного кисню. Кисень подається одразу в централізовану систему. Також в лікарні є власна лабораторія, потужність якої 400 ПЛР-тестів на добу. Ми можемо підставити плече, з нами може договір заключити обласний лабораторний центр в разі, якщо у них перезавантаження, здається, на 150%. Тоді є постанова. Тоді ми можемо на умовах договору, вони нам передають витратні матеріали. Власне, осінню таке було, вони нам 1000 комплектів дали, і ми працювали на населення, тобто допомагали обласному лабораторному центру. Зараз поки що ми працюємо тільки на себе. Нетішин має потужну лікарню, яка відповідає всім вимогам Національної служби здоров'я України, каже міський голова Олександр Супранюк. За його словами, медзаклад має усі необхідні умови та потенціал. Але, на жаль, вони використовуються не на повну силу. Додатково виділяються кошти, мільйони, причому десятки мільйонів гривень для того, щоб облаштувати в інших лікарнях в той час, як у нас воно є. Ви готові приймати? Готові приймати, в нас все є. У нас повністю весь стаціонар, всі відділення мають мережу для того, щоб кисень, ну, скажімо, і ті відділення можуть використовуватися. Тому десь ще наполовину ми могли б додатково ще мати кисневі станції, ну, скажімо, кисневі ліжко-місця. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.